Хотів привернути до себе увагу, тепер ж може сісти до в'язниці на солідний строк. В Одесі чоловік погрожував підірвати міжнародний аеропорт. Зловмисник зранку подзвонив до поліції та заявив, що він замінував литовище. Вибухотехніки та кінологи одразу ж почали обстежувати територію аеропорту. Вибухівки там не знайшли, а паралельно почали шукати і самого мінера. На його встановлення поліцейським знадобилося усього півгодини. В ході обстеження будівлі аеропорту жодного вибухового пристрою виявлено не було. На одній з вулиць Млиновського району було виявлено 52-річного жителя Ананівського району, який при собі мав мобільний телефон, з якого і здійснювався цей хибний дзвінок. Мінером виявився мешканець села Долинське. В Одесі чоловік працює охоронцем приватної фірми. Після ж затримання чоловік пояснив. Про так зване мінування заявив, бо занудився. Хотів, аби на нього звернули увагу. А зараз взагалі не розуміє, за що ж його затримали. Да, я подзвонив по 102. Вже дзвонив несколько раз. Да, я подзвонив, сказав, що взорвав аеропорт. Я нікого не мінував. Я сказав на словах. А вот я хотел привлечь внимание одесских и областных оперов. Втім, незнання законів від відповідальності зовсім не звільняє. За неправдиве повідомлення про мінування аеропорту чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі.